Новини спорту. Протягом майже двох тижнів тривали змагання на Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області за участі понад 100 спортсменів, крім нашої, з Одеської та Хмельницької областей. В рамках змагань відбулися три турніри. Фінал 73-го чемпіонату області, турнір «Б» – наймасовіша частина, брали участь 66 кандидатів у майстри та першорозрядники. І турнір «С» – 26 юних шахістів, котрі мають другий та третій розряди. Загалом 104 спортсмени. Організатор змагань – Федерація шахів Миколаївської області, президент якої є водночас і спонсором турніру. Миколаївським шахматистам було цікаво как бы, сравнитися з силами. И самое главное, этот турнир, то, что мы собрали очень много маленьких, но очень талантливых детей. Все эти турниры в основном собираются для того, чтобы проверить наше поколение, которое растет, нашу надежду. Желание, конечно, чтобы этот вид спорта продолжал развиваться и было достойное финансирование нашим спортсменам, потому что наши молодые спортсмены и взрослые спортсмены очень много выезжают как на всеукраинские соревнования, так и на международные соревнования. К сожалению, не хватает где-то финансирования, но вместе с тем очень хорошая работа проводится. Гроші, точніше їх відсутність, проблема багатьох, навіть більшості видів спорту. І добре, якщо знайдеться меценат, котрий підтримає талановитого спортсмена. Мне вот в данный момент помогает шахматная федерация Николаевской области. Также мне помогает Алексей Афанасьевич Водотурский и компания «Небулон». Они очень помогают, платят мне каждый месяц определенную сумму денег. И эти деньги я вкладываю в шахматы, в свое развитие, в поездки на турниры. Навіть для визнаних майстрів такі змагання корисні. Та й зрештою Олександр зізнається, виграти чемпіонат Миколаївської області не так вже й легко. Тим більше, що серйозну мотивацію мають всі учасники. Мені 8 років, і я почала грати в 4 роки. Мої дідусі грають в шахмати, і я навчилася у нього. Тому я хочу грати в шахмати, щоб отримати і розряди, і отримати гроші, і отримати кубки. Анжеліка зазначила, що вже неодноразово отримувала винагороду завдяки улюбленій грі. Вдалося трохи підзаробити і цього разу. А перемогли у трьох турнірах другорозрядник Артем Бандура, кандидат у майстри спорту одесит Еміль Мірзоєв та міжнародний гросмейстер Олександр Бортник. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.